Дорогі мої любі математички і математики, сьогодні в нас буде чергова лекція з теорії поверхонь про деривативні рівняння поверхні. Нашим завданням буде дуже-дуже простеньке – визначити символи Кристофеля першого і другого роду, а також записати деривативні рівняння поверхні. Як практичне завдання – для вас буде обрахувати символи Кристофеля першого та другого роду для певних поверхень, які будуть дані в правах. Не забувайте, будь ласка, що мені треба висилати домашні завдання, всіх інших так само повідомляти, що є домашні завдання. Ну що ж, починаємо лекцію. Успіхів! Ну що ж, ми починаємо нашу лекцію, яка буде присвячена деривативним рівнянням поверхні. Значить, давайте ми пригадаємо деякі результати з того, що ми довели попередньо. Зазначення наших поверхонь, які ми давали, тобто ми вводили поверхні, що вектори РУ і РВ не є компланарними, так? Перепрошую, не є колінарними, так? А n – це є насправді векторний добуток РУ на РВ, і поділити на довжину цього векторного добутку. Пам'ятаємо, що векторний добуток двох векторів, якщо він відмінний від нуля, то він перпендикулярний кожному з цих векторів. Так? Прекрасно. Значить, ці вектори ми можемо брати за координати при вивченні поверхні в якомусь певному окулі. Так? Зокрема, по цих векторах можна розкладати їх похідні по У і по В. Ми хочемо отримати формули, які ми будемо називати надалі деривативними рівняннями поверхнями, так? Поверхні, які є аналогічними до формул Серефрене в теорії кривих. А однак в теорії кривих вектор дотичної, вектор нормалі, бінормалі, по яких ми розкладали їх похідні, були одиничними та взаємно перпендикулярними. А в нашому випадку ці вектори не всі є одиничними, лише вектор нормалі є одиничним, а РУ і РВ не є одиничним. Вони взагалі можуть бути якісь завгодно, тільки головне, щоб вони не були колінарними, так? Вони можуть навіть бути між собою не перпендикулярними, так? Ну от, ми почнемо з певних позначень, які ми будемо надалі використовувати для спрощення запису. Перша річ. Першу координату ми будемо, тобто U, ми будемо позначати просто U1. Другу координату V будемо позначати U2. Ну, для чого це все потрібно? Та дуже просто. Коли ми маємо частину похідну, так, dr по du і ті, так, ми не будемо писати r, v чи r, u, а ми будемо писати чи перша зміна, чи друга зміна, так. Так само, якщо ми маємо другу частину похідну, ми відповідно писати чи третю, і так далі, і так далі. Тобто далі, якщо як брати як скалярний добуток, так, то RI на RJ, то це відомо, що це коефіцієнти першої квадратичної форми. Якщо візьмемо скалярний добуток ось таких, так, то це відомо, що це коефіцієнти другої квадратичної форми. Так. Ну, ці речі ми попередньо десь виводили, ми це будемо, ну, перші речі. Значить, перша ж така штучка, що ми можемо зауважити, що з властивостей наших поверхонь, так, з їхньої гладкості випливає, що якщо от ми отут ці коефіцієнти знизу будемо міняти місцями, то ці функції, тобто значення цих частинних похідних зовсім не змінюється, так? Тобто, ну, добре, ми знаємо, що для коефіцієнтів першої квадратичної форми, що вони є симетричні, так, так само коефіцієнти другої квадратичної форми є симетричними. Значить, ну і далі ми позначатимемо G1,1 це E, G1,2 чи G2,1 це E, G2,2 G, це коефіцієнти першої квадратичної форми, відповідно,
коефіцієнти другої квадратичних форми. Також ще в нас буде таке, як би сказати, така величезна домовленість, це правило підсумовування. В чому воно буде полягати? От давайте ми подивимося на коефіцієнти тут. Значить, що тут записано? Перша квадратична форма. Що насправді говориться? Ми пам'ятаємо, що оці 1, 2, і йде 1, 2, і йод йде 1, 2, так? Тобто, я, що тут є насправді запис? Я беру і йод дорівнює одиничці і двійці і підсумовую, так? Це перший. Ж1, 1, ДУ1, ДУ1, тобто ДУ1 квадрат, так? Потім Ж1, 2, ДУ1, ДУ2, Ж2, 1, ДУ2, Д, плюс Ж2, 2, ДУ2, ДУ2, так? Тобто в тому розумінні, що коли я кажу ДУ2, ДУ2, чи ДУ1, ДУ1, це означає, що ДУ2 до квадрату, чи квадрат, чи ДУ1 квадрат, так? Аналогічно ми отримуємо, ми можемо записати коефіцієнти другої квадратичної форми. Тобто, що означає наше правило підсумовування? Це правило, згідно з яким, коли один той ж самий індекс стоїть одного разу внизу, а другого разу згори, то по цьому індексу треба взяти суму в тих межах, в яких змінюється індекс. Тобто, якщо наш індекс змінюється від одинички до двійки, так? Тобто, якщо б, наприклад, в мене тут лише би стояв Й, а тут би стояла одиничка, так і тут одиничка, то це була сума Ж1, 1, Д1, Д1, Ж плюс Ж1, 2, Д1, У1, ДУ2. Зрозуміло? Добре. Так само, як і в випадку для формул Серефа-Реневі, випадку кривих, ми розкладемо частині похідні оцих вектор функцій, так, R1, R2 і N, тобто ці вектори, по самих цих векторах. Тобто, зрозуміло, що виконується отакі дві рівності. Як ми бачимо, тут насправді, якщо добре придивитися, є три рівності, а тут є дві рівності. Тобто тут загалом є п'ять рівностей. Ну, через оці позначення гама і йодка, гаш і йодб і йодгаш будемо позначати якраз коефіцієнти цих розкладів. І наше завдання буде дуже хитре. Не просто хитре, а, як би сказати, круте. Ми хочемо все, що тут записано в формулах 4,90-4,91, переписати через коефіцієнти першої, другої квадратичної форми. Тобто ми покажемо, що всі ці коефіцієнти, які є в цьому записі, так, можна лише подати лише через коефіцієнти першої та другої квадратичних форм. Причому деякі з цих коефіцієнтів будуть дорівнювати нулю, наприклад, оця річ буде дорівнювати нулю. H і буде завжди дорівнювати нулю. Для цього доведення ми ведемо певні функції. Ми будемо позначати G і J згори, так? Але це будуть певні, ми будемо розглядати їх як матриці, обернені до матриці коефіцієнтів першої квадратичної форми. Тобто, для оцих Ж і Й, і Ж і Й, і Ж і Й-К буде виконуватись отака умова, де дельта і К – це символ Кронекера, так? Тобто, коли К рівне І – це є одиничка, в всіх інших випадках – це нуль. Якщо ми розглянемо цю систему, так, то згідно тих наших правил підсумування, так, то в цій системі невідомими є якраз є коефіцієнти оці з цієї матриці. Так. Ну, давайте оцю систему розкладемо в нормальну систему. Так. Тобто, насправді оцей запис має наступне розписання. Дивіться, бачите, йод дорівнює одиниці, так? Перший випадок, розпишемо сумування,
ну, бо для одиниці і для 2, так? І дорівнює одиниці, і к дорівнює одиниці, значить, а тут й дорівнює одиничці і 2, так? От ми розписали, так? Знову, коли і дорівнює одиниці, к дорівнює, що там, так само, і дорівнює 2, к дорівнює 2 розписали, к одиниці, ну і тут навпаки, тут бачите, тобто тут ми бачимо вже принцип застосування цього сумування, так, по індексу. Значить, і якщо ми розглянемо, відповідно, у цьому випадку, так, от ці дві системи, от перша система і друга система, так, то ми можемо зразу сказати, що кожна з цих систем, якщо розглядати G і J зверху індексами, так, а сталими коефіцієнти першої квадратичної форми, так, то вона має детермінант, ось дуже простенький, ось такий, можна і порахувати цей детермінант. Це не є так складно. Тобто що це є? C помножити на C мінус C помножити на C, так? Ось він записаний. E, G відняти E квадрат. Так, ось він і розписаний. Що нам відомо? Нам відомо, що цей детермінант, він завжди є додатнім. Ну чому? Бо перша квадратична форма, вона є завжди додатньо визначена. Бо довжина дуги на поверхні завжди є не нульова, а отже є додатні, так? Значить, тому системи мають єдиний розв'язок. Ми можемо цей розв'язок визначити ось таким чином, де W квадрат, це ми будемо позначати оцей детермінат. Ну, так просто для спрощення ми будемо позначати його через W квадрат. З цих формул ми отримуємо що? Давайте подивимося ось на ці дві. G2,1 дорівнює G1,2. Отже, виходить, що G1,2 і G2,1 вони є симетричні, так? Тобто вони є рівні. Тобто можна міняти коефіцієнти як завгодно. Так? Тепер починаємо працювати з рівностями 4,90 і 4,91 з цими формулами, які ми хочемо визначити через коефіцієнти першої та другої квадратичної форми. Що ми зробимо? Ми візьмемо обидві частини оцієї рівності, першої рівності, тобто рівності 4,90, помножуємо скалярно на одиничний вектор нормалі. Так? Якщо ми це по R і J помножимо одинично, це буде коефіцієнт другої квадратичної форми. Так? Якщо RK на N, то вони є перпендикулярні. RK, будь-який вектор дотичний перпендикулярний до вектора нормальний, значить це дорівнює нулю, так? А якщо це перемножимо, то це стає рівне одиничці, так? Звідси що ми отримуємо? Ми звідси отримуємо, що наші оці коефіцієнтики, так, які стоять перед n, це насправді коефіцієнти другої квадратичної форми, так? Ну чому? Дивимося, b і j, так, після скалярного добутку дорівнює 0 плюс h і j помножити на одиничку, так? Прекрасно. Тобто, ми вже виразили певним чином оці коефіцієнти H і J. Отримали. Далі, ми візьмемо другу рівність, рівність 4,91, так, і помножимо знову обидві частини скалярно на одиничний вектор нормалі. Значить, при цьому ми будемо враховувати ті рівності, перша річ, оскільки вектор нормалі він є одиничний, так, то частина похідна до нього є перпендикулярна до нього. Так? Що ми маємо? Якщо ми це помножимо на одиничний вектор нормалі, тут маємо нулик, тут маємо нулик, і виходить, що нулик дорівнює, ну, h і. Звідси випливає, що всі h і ті рівні нулю. Прекрасно. Тобто, насправді, в нашій оцій рівності 4,91 оце відсутнє. А тепер ми зробимо таку процедуру. Ми візьмемо цю рівність, яка в нас є, так? Враховуючи, що h і 0 рівне нулю,
домножимо скалярно на частину похідну РК. Так? Якщо ми помножимо на частину похідну РК, то ми отримуємо, давайте ми подивимося, що це буде. Оце є дорівнює нулю, так? Оце ми почали перемножувати, це виходить у нас коефіцієнти другої, це першої квадратичної форми, так? Бо R, J на RK, так? А це помножити, це виходить з тих міркувань, як ми виписували коефіцієнти другої квадратичної форми. Давайте подивимося, пам'ятаєте, коефіцієнти другої квадратичної форми. І ми доводили, що коефіцієнти другої квадратичної форми можна розписати таким чином без других частинних похідних нашої функції, а просто через перші частині похідні вектора нормалі і відповідно вектор функції поверхні. Так? Ми використаємо ці рівності. Дивіться, вони тут у нас. Значить, і просто отримуємо, що ось це на РК, це є мінус І коефіцієнт другої квадратичної форми ІК, так, дорівнює ось це, а ось це, на, це є другий коефіцієнт першої квадратичної форми. Так. Значить, ми отримали таке співвідношення. І далі наше завдання, треба буде знайти оці коефіцієнти B і J. Так? Ну що ж, ми візьмемо оцю рівність і обидві частини цієї рівності, так, домножимо на матрицю G, K, I. Так? Ну давайте домножимо. Тобто ми насправді сумування тут відбуваємося, так? Я так, як ми так робили. То що ми отримуємо? Якщо ми домножимо, так, ось тут у нас отримується символ Кронекера, так? Тобто ми отримуємо насправді, що цей BLI, це є BIK на оцю штучку. Тобто прекрасно. Далі. Я що зроблю? Я візьму останні рівності, індекс L поміняю на індекс J. Я просто перепишу таким чином. І подивимося тепер на оцю рівність. І порівняємо її з рівністю ось цією. Що ми бачимо? Ми бачимо, що коли ми розв'язуємо рівняння ось це, так? То відносно змінно, як ми беремо B і J, так, як змінно, так, то ми просто записуємо літеру G у другій частині рівності з індексами I, J, K вгорі, так? Це виконується завжди, і воно дає змогу відразу ж записати результат. Зауважимо, що рівності K і J записані в порядку протилежному, в якому вони записані в рівності 4,98, так? Тепер, коли функції G, K і J симетричні відносно порядку індексів, то це вже немає різниці, так? Ми можемо їх сам собі переставити так, як нам хочеться, так? І тоді ми отримаємо ось таку рівність, так? Значить, що це означає? Ну, давайте ми повернемося ось сюди, вам воно нічого не говорить? Тобто, що ми маємо? Ми отримуємо ось таку рівність, коли G1,2 не дорівнює G2,1. Навіть в цьому випадку, так? Тобто ця рівність виконується вже навіть не для коефіцієнтів першої квадратичної форми. Тобто коли G1,2 не дорівнює G2,1, так? Коли ці нерівні, то і ці будуть нерівні, так? І в цьому випадку, коли немає рівності, суттєвим є те, що в рівності 4,99 порядок індексів порядку, оцей порядок, бачите, КІ є протилежний порядку індексів ось тут, ЙК, так? КЙ і ЙК. Це є суттєво. Чудово. Значить, давайте ми тоді собі будемо
не будемо дуже голову морочити, так? І от цей запис, який ми будемо в цьому записі оцей символ гамма і йотка будемо називати символом Кристофеля другого роду, так? І постараємося порахувати, чому вони дорівнюють, так? Це саме є суттєво. Тобто, насправді, якщо ми їх виражемо через коефіцієнти першої, другої квадратичної форми, то ми виконаємо нашу функцію. Ми наше все, що в нас є, виражемо через коефіцієнти першої, другої квадратичної форми. Значить, що ми маємо? Значить, такий скалярний добуток – це коефіцієнти першої квадратичної форми. Ми його продиференціюємо по якійсь змінній у k. Ну, зрозуміло, що або у 1, або у 2, так? Ми, продиференціювавши оце, отримуємо, так? І ведемо таке позначення. Гамма, К і Й, так? Оце той символ, який ми, тобто, який ми диференціюємо, частина похідна лише під скалярним добутком першого степеня, так? А тут частина похідна, вже друга частина похідна по Й, так? Тобто, зрозуміло, що тоді в нас стає яка річ? Коли я візьму цю похідну, цю перепишу, так? Давайте подивимося, що це в нас буде. Значить, що я маю? Ось це є гамма і йотка, так? Ну, тому що скалярний добуток є комутативним, так? А це є гамма, йот і к, так? Добре? Ідемо далі. Тепер, виконавши вдвічі кругову підстановку індексів і йотка, так от просто всі ці індекси почнемо міняти між собою там. Так ми отримуємо ось такі речі. Це звичайна підстановка індексів. З властивостей частинних похідних і ось цієї рівності випливає що? Що насправді оці другі індекси можна міняти між собою. Тоді ми що, до цієї, додамо ці рівності, так? Обидві, так? Та віднімо від цієї суми рівність ось цю. Що в нас вийде? У нас вийде дуже хитра річ. У нас, враховуючи симетричність, щось поз'їдається, так? І в нас вийде, що гамма і йод дорівнює 1/2 від такого виразу. Прекрасно. Далі що ми робимо? Ми беремо рівність 4,90, так? І скалярно множимо її на RL. Давайте перемножимо. Значить, я скалярно перемножив, оскільки це якась функція, так, скалярна, я можу винести задушки, переписав. Ось є коефіцієнт другої квадратичної форми, так? А це є вектор нормалі помножити на вектор дотичний, так, в цій точці. Скалярно дорівнює нулю, так? Тобто в мене вийшло що? В мене вийшла така хитра річ, що це символ ось цей, це є насправді символ Кристофеля другого роду, ось цей помножити на відповідний, тобто така сума тут насправді по К, бачите? Тобто є така сума К одиничка, К2, так? Це, тобто таких добутків, коли К дорівнює одиниця, і 1, 2, так? Ну і тоді звідси ми насправді отримуємо, враховуючи те, що домноження, що GKL помножити на GL, там щось, це символ Кронекера, так? Я домножу на GLK, так? І я отримаю, що GK і J дорівнює GLK помножити на символ ось цей, так? І підставивши тепер з формули 4,105 я отримую вираження символа Кристофеля другого роду. Ну, що зразу ж можна сказати про символи Кристофеля другого роду? Дивіться, отут можна міняти і йод. Чому? Ну, бачите, немає різниці.
оскільки тут немає різниці, як ми беремо похідну, чи по йотому індексу, чи по ельтому, спочатку чи по ельтому, потім по йотому, вони є рівні, так, в частині похідні, то я можу ці два доданки міняти місцями, так? І тут нічого не змінить. Отже, символи Кристофеля другого роду також задовольняють симетрію по нижніх індексах, так? Що ще ми маємо? Давайте ми подивимося. Давайте ми подивимося ось на цю формулу. Що ми маємо? Насправді ми маємо, що ну, раз оці матриці, що ми перемножуємо, так? Це є матриці, які визначаються через коефіцієнти першої квадратичної форми, так? Ми вже говорили про як вони визначаються попередньо. А тут у нас є частинні похідні коефіцієнтів першої квадратичної форми, то ми отримуємо, що символи Кристофеля другого роду визначаються лише через коефіцієнти першої квадратичної форми поверхні та їхні частинні похідні першого порядку. Добре? Прекрасно. Тепер далі дивимося. З попереднього ми маємо, що в розкладі 4, де це в нас тут було 4, 91, зараз бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, ми це виражали, зараз. Ось коли ми маємо, що оці функції h і j, так, це є коефіцієнти другої квадратичної форми. А отже, ми звідси отримуємо, що коефіцієнти h і j дорівнюють просто коефіцієнтам другої квадратичної форми, так, ось вони розпишені. А наші коефіцієнти h і t дорівнюють 0. Відповідно, коефіцієнти b і j визначають через коефіцієнти першої та другої квадратичних форм. Таким чином, наші рівняння, які ми записували, ми можемо переписати трошки по-іншому. Ми перепишемо ось таким чином, де це є коефіцієнти другої квадратичної форми, так, а це матриці, які ми вводили перед тим. І ось зразу як видно, скільки тут є рівнянь, давайте подивимося. І J є і від одиниці до 2, і J від одиниці до 2, так? Сумування тут відбувається по k, так? Значить, тут у нас є, що гамма і j 1k, і тут k рівні 1, k рівні 2, тут є така сума, так? А тут вже у нас нічого не сумується. Значить, скільки отут є символів? І дорівнює 1, і дорівнює 1, і дорівнює 1, і дорівнює 2, і дорівнює 2, і дорівнює 1. За рахунок симетрії, так, ми маємо, що ну і те, і взагалі, за рахунок другої частини похідної, так, ми маємо, що R1, 2 дорівнює R2, 1, так? Значить, друге рівняння і R2, 2 відповідне, так? Тут вже ми маємо три рівняння. Тут частина похідна по першому індексу, частина похідна по другому індексу, відповідно, тут сумування k від одиниці по двох. Так? Таким чином ми маємо 5 рівнянь диференційних. І от цих 5 рівнянь ми будемо називати деривативними рівняння поверхні. Значить, що з цих 5 рівнянь випливає? З цих 5 рівностей випливає, що довільні частині похідні функції r і n можна завжди визнати через коефіцієнти першої та другої квадратичної форми, а також через їхні похідні там, частині похідні відповідного порядку. Тут треба було би дописати ще частині похідні відповідного порядку. Будемо вважати, що це не так вже суттєво. Значить, перший приклад. Значить, нехай у нас задана поверхня через коефіцієнти першої квадратичної форми, так? І наше завдання буде записати символи Кристофеля першого та другого роду через коефіцієнти цієї. Прекрасно. Ми скористаємося формулою 4,105 і почнемо рахувати. Ось ми показали, чому вона дорівнює, так? Рівна.
порахували. Чому дорівнюють коефіцієнти першої квадратичної, перепрошую, символу Крестовля першого роду. Тепер ми знаходимо елементи матриці G і J. Знайшли. Ось порахували їх через коефіцієнти, так? А далі, скориставшись виразом коефіцієнтів символів Крестовля другого роду через коефіцієнти через символи Крестовля першого роду та елементи матриці, так? Через це підсумування ми отримуємо, що, що гамма 1,1 дорівнює відповідно G1,1. Давайте ми підставимо просто. Ми сумуємо тут по L, так? Бачите, зверху і знизу одинакові символи. Значить, L у нас пробігає значення в сумуванні 1 і 2, так? Значить, раз це так, значить ми повинні розглянути K дорівнює одиниці, відповідно, пробігає одиничку, і J пробігає так само одиничку 2. От ми взяли, розписали, так, це сумування, підрахували кожне з них, врахували симетричність, про яку ми говорили, так? І ми порахували символи Крестовля другого роду для поверхні, яка визначена першою квадратичною формою. А також ми перед тим отримали значення коефіцієнтів, перепрошую, символів Крестовля першого роду. Ну, як ви бачите, це звичайна технічна річ. І вам додому буде наступне. У вас буде задано якихось не так багато, 10 поверхонь. Вони будуть задані параметричними рівняннями. І ваше завдання буде просте. Обчислити символи Крестовля першого та другого роду для ось цих поверхонь. І тут задано. Наступна наша лекція буде присвячена визначенню поверхні через коефіцієнти першої і другої квадратичної форми. І для того, щоб це все осмислити, чому це так, ми будемо там далі продовжувати якісь там певні міркування, я вас би просив акуратно прочитати цю лекцію, осмислити всі поняття, які ми сьогодні вводили, особливо коефіцієнти оці гамма, які мають назву символи Крестовля відповідно першого і другого роду, як вони обчислюються. Як ви бачите, щось тут є, є якась певна закономірність, хоча вона є досить далека від формул Серефрене, так? Але ми маємо якусь певну закономірність, тобто залежність символів Крестовля, як і першого, так і другого роду, від коефіцієнтів першої квадратичної форми. І то, що ми далі будемо робити, так, то зрозуміло, що воно би мало би бути якимось чином пов'язане от, більше ось з цим рівнянням. Як оце рівняння разом з цими якимись там частинами похідними цієї рівності, якось там що вони будуть давати. Тобто, де ми саме починаємо працювати з коефіцієнтами другої квадратичної форми. Ну що ж, на цьому моя лекція закінчена. Я бажаю успіхів. І чекаю від вас повідомлень про те, що ви її отримали, а також того, що ви зробили домашнє завдання. Наша наступна лекція буде досить складна, вона не буде мати практичного заняття, вона буде присвячена заданню поверхні першої та другої квадратичної форми. Так що я вас попрошу, для того, щоб мене розуміти, про що я буду далі говорити, почитати цю лекцію. Ну що ж, я бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я, ну і до чергових зустрічей. Дякую за увагу. Гляньте, яка класна погода. Все закінчується, день закінчиться, на вулиці дощ випав.
Я вам бажаю, щоб в вашому житті було все класно. Та як на, щоб, як на цю суху землю випав дощик, і у вас було ще краще. Як молодим, юним, прекрасним, чарівним. Ну і серед вас деяким мужнім. Все, па-па, успіхів!